Сьогодні міліціянти знайомились із мешканцями приватного сектору східної частини міста. Відвідували городян дільничні інспектори з метою покращення зв'язку та зближення з народом. Добрий день. Здравствуйте. Я участковий інспектор міліції, Сотник Владислав Евгеньевич, обслужую дану територію. На даний момент йде операція «Візит». Общение с людьми производим, узнаем цель криминогенного элемента, кто проживает в данном районе и так далее. Віктор Миколаєвич, голова квартального комітету номер 22, говорить, завжди намагається співпрацювати з дільничними інспекторами. Втім, поки що злочинців та підозрілих людей на його території немає. Скаржитися ні на кого. У нас участок спокійний, криміногенних ситуацій нету. От. Ребят, которые раньше нету тоже таких, что занимались кражами там и разными прочими делами такими. І те, що квартальні інспектори міліції завітали особисто, радує, бо змогли не лише познайомитись, а й отримати чимало цікавої та корисної інформації. Тут є і телефони, які у нас не було на руках, і візиточки, і этот. Телефони довіри. Все, почитаємо. Не проти познайомитися із своїм дільничним і Андрій. Дуже добре, що прийшли участкові, оповістили, розказали. Звісно, будемо звертатися. Особливу увагу приділяли дільничні інспектори встановленню з мешканцями психологічного контакту. Кажуть, без взаємної поваги працювати неможливо. Цель операції – бесіда з людьми, які проживають на території обслуживання город-діла. С целью узнать, как они проживают, их образ жизни, а также выявление лиц криминального характера, склонных к совершению имущественных преступлений, преступлений против угона автотранспорта, не связанных с незаконными оборотами наркотиками, а также выявление лиц, которые проживают без разрешения, без регистрации и так далее. Чем больше будем знать друг о друге, тем лучше будет и одной, и другой стороне. Окрім таких заходів, проводять інспектори також і прийоми городян у дільничних пунктах міліції. Їх у місті 4, розташовані у мікрорайоні Лазурний в будинку номер 61, по проспекту Шахтобудівельників, по вулиці Лізи Чайкіної та Правди 13. Загалом на території Красноармійська працює 30 дільничних інспекторів. Втім, цього недостатньо. На сьогодні бракує ще 6 правоохоронців. Аналогічна ситуація і у районі. Тут із 16 необхідних є усього лише 10.